Українська правда продовжує слідкувати за рейдом добровольчих підрозділів «Свобода Росії», РДК та «Сибірський батальйон» на прикордонній території Росії. І прямо зараз маю на зв'язку Дениса Нікітіна з позивним «White Rex». Це голова і засновник російського добровольчого корпусу. Пане Денисе, добрий вечір, вітаю вас. Привітаю вас, друзі. Чи маєте актуальну інформацію про рейд станом на зараз, яку можна публічно озвучувати? Операция наша продолжается, поэтому каких-то деталей рассказывать не хочу. Операция идет и будет продолжаться. Ваша операция носит выключно политический характер, чи все же вы маете военные цели? Да, перед нами стоят и военные задачи, и политические, и пропагандистские, поэтому все ми їх зараз і преслідуємо. Про якісь конкретні задачі воєнні або політичні в рамках цього рейду ви говорити ще не можете. Я правильно зрозумів? Безусловно, ще рано об этом говорити. Ми знаходимося в, наверное, одной из фаз этой операции. Поэтому подводить какие-то итоги, даже промежуточные, пока очень рано. А чи можете говорити, хто координує вашу операцію, хто організовує, насамкінець, розвіддані мають бути якісь у вас, якими ви користуєтесь? Ви десь маєте їх брати? Безусловно, ми постійно співпрацюємо з Вооруженими силами України, з Міністерством оборони України. Нам потрібні разведданные о сопернике, нам нужна помощь в логистике, в БК, в снабжении, в эвакуации раненых. То есть мы, как и прежде, в связке, в спайке с вооруженными силами Украины действуем. Но наши действия за государственной границей Украины, все это исключительно наша собственная инициатива, наше собственное планирование. Вот где-то в таком ключе мы и работаем. Це вже не перший рейд саме росіян на територію Росії. Як довго такого роду операція готується? І якщо порівняти з попередніми рейдами, які помилки, можливо, ви врахували і що ви виправили цього разу? Ну, в першу чергу, звісно, увеличується масштаб. В сравнении с прошлым разом, да, это больше артиллерии, больше техники, больше людей, более масштабные задачи, более, скажем так, дерзкие какие-то цели, которые мы перед собой ставим. Работу над ошибками мы, хочу думать, проделали достойную. Мы уменьшаем плечо логистики, например, это была проблема в прошлый раз. Координация с другими подразделениями русских добровольцев тоже это как бы новый вызов, который появился, да, перед нами. Мы стараемся тоже как бы в этом плане свою работу улучшить. В любом случае, эта операция более масштабная, более сложная, нежели то, что было в прошлом году. Поэтому и мы готовились более тщательно. А чи можна говорити про техніку, про озброєння, яке маєте зараз? Що стоїть, власне, на озброєнні підрозділі? Ну, я по-прежнему віддаю предпочтение родному, отечественному ВПК. Да, даже в даний момент ми з вами сидимо в трофейному бронированому автомобілі російського автопрома. В основном, еще раз говорю, мы пользуемся трофейной техникой российской, вот, доверяем качественному российскому ВПК, как граждане России. Після ваших рейдів, після результатів рейдів, чи збільшується кількість бажаючих поповнити ваші ряди саме серед росіян? Да, безусловно, каждая подобная операция показывает, что бороться с путинским режимом нужно, можно, и делать это стоит исключительно силой оружия, никаких беззубых операций в духе фонарики в воздух, в небо ночное, или чем там российская оппозиция последние 20 лет занималась. Это все не работает, это все понятно. Смерть Алексея Навального только укрепила всех в нашей правоте. Только вооруженное сопротивление. И русский добровольческий корпус показывает, как выглядит это вооруженное сопротивление, как выглядит борьба, настоящая борьба за будущее России. И, конечно, огромное количество людей смотрит на нас, видит наши успехи и находит в себе смелость, чтобы присоединиться к нашей борьбе.
то днями будуть вибори Путіна в Росії. Чи слід очікувати якихось операцій, акцій з вашого боку або з боку інших добровольців саме в ці дні? Я думаю, що бойцы русского добровольческого корпуса сделают все для того, чтобы в приграничных с Украиной районах никаких выборов не было. Вот, скажем так. Возможно, даже это можно назвать одной из целей наших операций текущих. Тобто можна говорити про те, що, ймовірно, добровольці, які зараз здійснюють рейд, залишаться або навіть будуть просуватися у прикордонні, так? Ну, давайте так, я уж прям совсем деталей рассказывать не буду, но, безусловно, повлиять, да, или как минимум показать людям, что это не выборы, а фарс, это одна из политических задач нашей текущей операции. Дякую вам за розмову. Слідкуємо, продовжуємо слідкувати за тим, як просувається ваш рейд і рейд інших добровольців, зокрема, «Свобода Росії», «Сибірський батальйон». Денис Нікітін був на зв'язку. Прощаюся на цьому з вами. Спасибо, друзі. Денис Нікітін з позивним White Rex, голова-засновник російського добровольчого корпусу. А актуальну інформацію щодо просування добровольців, російських добровольців на території Росії отримуйте на сайті pravda.com.ua, підпишіться на канал Української правди, тисніть вподобайку. До зустрічі.